Ого! Ну все. Видно, хто їсть борщ, який лакіто. Неймовірно. 4, 9. Теж борщ. Все зібралось. Не можна було казати, що там ще в тебе сипилка. У нас борщ створився. Держські виставили. Привіт, ми Meeple Squad, я Макс, Наталя, я Іра і Влад. Сьогодні з колегами ми зібрались пограти в маленьку веселу гру, але яку я зроблю невеличку підводку. Гра присвячена такій класній штуці, яку в липні цього року внесли до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні ми граємо в борщ. Це невеличка весела гра від Коза Геймс, яка полягає в тому, що ми варимо цю класну українську страву. У нас є інгредієнти, але у нас є і шкідники. Шкідники — це, скажімо так, ті істоти, які будуть намагатись висмикнути інгредієнти з нашого казанка. Тобто в страву вони не потраплять, якщо, звісно, шкідників не нагодувати. Гравці ходять один за одним. Хід полягає в тому, що ми тягнемо інгредієнт з колоди і, ознайомившись з ним, кидаємо його в казанок. Казанок по центру столу, або можна кидати не в казанок, а накормити когось з шкідників. Або можна просто вигукнути борщ, і тоді йде підрахунок балів всього, що є в казанку. Задача — набрати 12 переможних балів. Інгредієнти коштують по-різному. Деякі карти приносять фіксовану кількість балів, деякі карти відповідно від їх кількості. Наприклад, картопля може приносити від 1 до 4 балів. Тут ви можете ознайомитися з інгредієнтами. Відповідно, по черзі кидаємо карти або в казанок, або на шкідників. Коли хтось вигукує борщ, підраховуємо бали. Борщ можна вигукнути і не в свій хід, тоді гра миттєво зупиняється і, відповідно, рахуються бали. Але зараз ми вам покажемо, як це відбувається, і ви все зрозумієте, бо гра дійсно нескладна і швидка. Супер, почнемо. Є таке важливе правило, хто останній їв борщ, той і має право першого ходу. Це був я спеціально це зробив. Така невеличка хитрість. Значить, я беру карту з колоди інгредієнтів, відповідно, я кидаю її в казанок. Переход приходить до Наталі, тобто або шкідника, або в казанок. Так, я нагодую курку. О, прикольно. Я кину у борщ. Я нагодую. Я кидаю в казанок знов. Теж кидаю в казанок. Кидаю в казанок. Я годую собаку. Я ризикну крикнути борщ. Подивимось. Отже, підрахунок балів. М'ясо, запам'ятайте, це важливо. Угу. Картопля. Їх 2, 3. Ого! 4. Одна картопля і м'ясо. Боже, м'ясо і картопля. У нас 9 балів за картоплю. І... Нічого, 9. І... 4 за кожного. 4, 16. О, 16, так, але 16. Одну картоплю хтось з'їдає чи ні? Давайте подивимось. Так. Значить, м'ясо. Собака закрита, значить м'ясо вціліло. Свиня з'їдає. Свиня з'їдає одну картоплину. Окей. Угу. З'їдає верхню карту. Ага, але верхньою картою була картоплина, правда? Так. Так, погоджуємось. Ага, ну, картопля з'їдає, буряка немає. Окей, то це, виходить, 9, і ще й бурлака з'їв 3 бали. Ну, на жаль, я нагадав, 6 балів. Будь здорова. Сильно дотягнув до 12. Тобто у мене мінус 1 переможний бал, а у вас по одному. Так, запам'ятали. Да, це цифри такі. Добре. Так. Але, прикольно. Принаймні, я вигукнув борщ, я знову зможу першим ходити. Да, хто вигукує за першим. Да. Все, що нам потрібно для підготовки, це перетасувати інгредієнти. Другий раунд. Тільки карти мені не світили. І мені теж. Ох, ну все. Ну все. Можеш потасувати? Тепер я годую. Ладно. Я тепер, да? В казанок. Казанок.
Казанок. В казанок. Може, вже там борщ є? Хто зна? Теж казанок. Я думаю, треба більше шкідників годувати. Бурлок. Так, я. А що там курки з'їдають? Курка цибулина, корова буряк, собака м'ясо. А давайте, давайте, давайте свиню. Давайте. Ого. Борщ! Ну все, тепер точно буде 12. Картопля, один. Ого, риба! Це якась свіжка вже виходить. Буряк з'їдає корову. Тепер не зрозуміло, що. Так, верхню карту, де потихоньку балю, це була картопля. Коза з'їла. Ага, ага. Слухайте, ну це неймовірно. 4, 9, 6. Це вам недовго будем грати. 6 знов. Грати. Тобі прямо ще стоїть на 6 балів. Ми просто здобуваємо переможні бали, коли Макс програє. Так я вам всі 5 балів накидаю. Там треба ще капусту першої поставити. Так, ну так, дійсно я знову набрав 6 балів, то, на жаль, борщ знову не вийшов, а у мене вже мінус 2 бали, а у всіх по 2. Чудово, рівно йдемо. Да. Я зрозуміла, просто кладеш щось і чекаєш, поки Макс викрутне. Ну я просто надто азартний. Зараз я зміню тактику, буду годувати всіх до останнього. Так, черговий раунд. Угу. Казанок. Десь я годувати? Так, так. Дякую. Давай, нагодую. Давайте. Бурлак. Отак, отак. Ось з другої колоди. Так. Ні, я вирішую, кого б нагодувати. Давайте собаку. Давай. Казанок. Так. Все. Казанок. Хочу брати. Давайте в казанок. Наша пора. Так, щоб смачніше буде. Накидаємо побільше всього. Теж борщ. Казанок. Рахуємо, так? Давай я рахуємо. Так, з цієї сторони? Так. Коза з'їдає, давай верхню. Коза цибулю з'їдає. Ні, морква. Нормально. Ще одну моркву, криль. Криль з'їдає моркву. Дві з'їдають моркву? А, верхні моркву. Так. Картопля, м'ясо. Капуста. Ого, а скільки над капустою було? Над капустою раз, два, три і оці. Всі, що з'їли. Ого. Ні, всі, що з'їли, ми їх скинули. Чи з'їли то-то? Ну, правильно. Не рахуються ті, які з'їли? Я думаю, до підрахунку балів, то да. Не рахуються? Не рахуються, бачиш, до підрахунку балів. А, до підрахунку. Балів. Все, підрахунок балів пішов. Раз, два, три. Мінус один бал за кожен підєнт. Тобто одиничка, так. Одиничка за капусту. І цибуля хтось має з'їсти. Цибулина, курка. А, з'їдає? Тобто один, п'ять і чотири? 5 чи 10, на жаль, не вистачає. Чуть-чуть, не вистачає. Ну, то вже це вже було краще. Скільки в тебе балів? Один. Да, за мінусом у вас по три? Нас по три. Нас по три. А у мене мінус один. Мінус один. Нам ще два бали, ми виграли. Так. Сидимо, чекаємо. Тепер Влад викрив на перший і починає. Ви пам'ятаєте, що за... Я не пам'ятаю, скільки за картоплю. Борщ, от завдали викрив борщ, ви 2 бали отримаєте. Тобто у вас просто зараз такий момент, що... Так, Іра, можемо зараз уважно грати. Все, вже безусловно. Влад перший починає. Я не пам'ятаю, скільки там картоплі збирається. Скільки вона? Всього 4 картоплі в грі. Так, від 1 до 16. Одна картопля – 3 бали. Якщо 2 картоплі, кожна по 2 бали. Ага. 3 картопля кожна по 3? Так. Да. О, добре. Все, готуємо зараз всіх шкідників, щоб точно борщ був. Годую курку. Так. Бери, Влад. Приєднайтесь, всі голодні шкідники. Ой. Годую. Короля. Я думаю, коза теж хоче їсти. Мені не подобається, що вона карту верхню забирає. Корова нагодує. Чи ніхто собаку не годує? Жорстокі чи що? Саме двох людини. Бурлок. Так, давайте. Собака з'їсть м'ясо. Треба її нагодувати. Борщ. Ти вже викрикнула? Ні. Ні, борщ. Борщ. Ти викрикнула? Борщ.
буряк, ніхто не з'їдає. Капуста. А, відповідно, не так, отак. Опять накидали капусту. Ні, буряк тоді то внизу був. А, буряк внизу був, вибачте. Ти ж так, так. А ти рахуєш. Вибачте. Я рахую. Тобто верхню карту у нас не забирали. Так, це 5, це 10. О, з'їдає м'ясо. Ага. От так от. 5. Все, що вище капусти. 7. 10. Знову не вистачило. Слухайте, це неможливо. 5, ну так. Да. 2. Картоплі нагодували. Так, у нас вже 4 бали зірив. А в тебе знову 0? В мене мінус 2. Мінус 2. Було ж тебе 1? Ні, це що 1? Було мінус 1. Ладно. Мінус 2 тепер у мене. Це ти у вас вже по 4. 4. Просто тихенько сидить. Мінус 2. А в тебе 2. Але може Влад вигукнуть? Ой, це складно. Так, Влад ходить. Ні, я хожу. Бо він закрикнув больше. Так. Макс не можна вигукнути. Він дуже азартна людина, все одно вигукне. Ну, годуй вже. Не перездаємо. Я палили карту. Хотіла борщ кинути і зробити юшку. Я не хотіла риби в борщ. Точно хотіла підставити борщ. О, борщ. Я нагодувала собаку, тепер я значить, там є м'ясо. Ой. Нагодую свиню. Карти. Ой. Борщ. Борщ. Рахуємо, да, звідси? Картопля, 2 картоплі. Так, це верхня карта, це сюди йди. Цибуля, ой, блін. Буряк. Цибуля, це... М'ясо. Дивись, м'ясо ніхто не з'їв. Блін, пігняйка. Так, власно, все зібралось. Так все круто, дивіться. Нічого не зібралось. Так, 6 балів дає цибуля, 11, якщо вона одна. 14, 15. А, от, якщо одна, а не якщо нарешті у нас боже, борщ створився. Трошки вихлили. Молодець. Та у тебе 4. Так, да, у нас по 4. По всіх 4. Ну мінус все. Мінус 2? Мінус 2, так. Ну. Вирішальний раунд. Давай, раз уж ти вигукнув, то суп. Давай. Якби я не спалила ту рибу, було б цікавіше. Я б кинула її в борщ. Але дивись, 15 набралось, то було б 12. Мінус 3. Було б 12. Але б тоді кріль був би не погодований. Так, там же крілю він був щоб. Та моркви залишалися, здається. Так, моркви не забагало. Видно, хто їсть борщаки, лакіпо. Я зараз маю вже виправдати цю футболку. Так. Це не перше. Борщ. Що, вже кажеш борщ? Кладу борщ, кладу борщ. Ні, я сказав, вже борщ. Зараз і проти тебе. Розуміло. Треба бути обережним. Теж доєднуюсь. Треба годувати. Та годуй, що ж ти не погодував свою. Я хочу вам кидати побільше спочатку. Там була риба. Так. А давайте сюди. Ні, мені треба агресивніше грати, бо з мінусом не буде справа. Тоді в нас буде додатковий раунд. Чекайте, секундочку, цибулинка. Не можна було казати, що там. Що в тебе цибулинка? Я теж нагадую. Блефує, зрозуміло. Забудьмо, що там було. А, це казанок? Це казанок. А, хух. Так, Ладбери. Добре. Оп. Казанок, звісно. Що ти все кладете в казанок, туди в той в казанок? А ми мінуса туди підкладемо. А що там корова є? Буряк? Буряк. Ну давайте корову. Борщ. Непогано. А хтось мінус полутримає. Картопля. Морква. Ви ж поклали м'ясо? Все нормально. Може, може вийде. Так, це верхню карту коза. О, клас. Моркву з'їдає кріль. А що ж таке? Собака м'ясо, все. 6-3. Виходить, картопля дає 4. Та ні, нормально. 4. Все одно вистачило. Щоб це було 10, буряк 3. Хух! О, у нас є переможець. Все, 6, це. Так, так. Та. Ну я рада. Я дуже хотіла виграти цю гру. Покажи футболочку в камеру. Їм борщ, лайк і про. Г
грав в борщ вже другий раз. Перший раз мені значно більше щастило. Тут мій азарт мене з одного боку веселив, а з іншого закінчити з мінус 2, ну, якось прикро. Що в цій грі класно, що вона легенька і можна зіграти з людиною, яка правила почула буквально хвилину тому. І ще класно, що вона така з українським колоритом. Це такий плюсик. Також я вам раджу спочатку, ну, не вигукуйте прямо одразу, не вигукуйте, ніхто вас не вирив впередить. Потім вже, коли трошки підрозберетесь, то так. Мені сподобалась тактика Макса, який завжди вигукував. Я думала, я так до кінця гри просто буду чекати, коли він неправильно вигукне, і я буду брати цей по одному балу. Але потім я відчула, що вже там вже зварений борщ, і да, пощастило. Цікава гра. Ось я грала перший раз. Дуже подобається, що такий прям український колорит. Це зараз такі часи, що там треба такого українського колориту. Весело. Так. І розібратись легко, правда? І розібратись легко, то. Так, гра дуже цікава за її простоту і за ті емоції, які вона дає. Тобто можна грати на блеф, можна там жартувати під час гри. Це дуже, дуже додає красок. От такі ігри дуже вдало заходять, коли у вас щось більш складніше є, коли там треба поламати голову, а потім так, давайте для розігріву борщ, а давайте. Або закінчити на хорошій або закінчити, розігрі. Так. І піти їсти борщ. Піти їсти борщ. Класна ідея. З вами були Meeple Squad і маленька чудова гра борщ. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого каналу, натискайте лайк, натискайте дзвіночок, бо у нас буде ще відео. І якщо у вас є якась улюблена гра, яку ви хочете нам запропонувати, присилайте. Ми ознайомимось. Так, па-па.